Цьогоріч тисячі випускників Дніпропетровщини закінчать навчальний рік не так, як завжди, а дистанційно. Серед них і випускниця журфаку ДНУ Олександра. Дівчина розповідає, дистанційне навчання досвід цікавий. Однак отримувати завдання та здавати практичку онлайн – це одне. Ось захищати у такий спосіб диплом – навик небувалий. Наша задача – написати около 20-30 страниц теории и сделать медиапроект. Медиапроект – это может быть видеоролик, это может быть фильм, это может быть целый стартап или бизнес-кейс. То есть это такая практическая работа. Стоит вопрос, а как такую работу вообще защищать в условиях карантина? Надежда на то, что карантин закончится или его ослабят, и мы в июне сможем защитить диплом. На зміщення сесії розраховувати не варто, акцентують в університеті. Хоча карантин поступово послабляють, проте студентам все одно доведеться складати іспити не в аудиторіях, а на відстані. Технічні можливості дозволяють організовувати цей процес, зазначають у ректораті вищу. В електронному вигляді будуть надсилати нам свої дипломні роботи, їхні керівники будуть надсилати свої відгуки, рецензенти будуть надсилати рецензії, і захисти будуть проводитися із допомогою відеоконференц-зв'язку. Тобто це або той додаток, який у нас пропонується, Microsoft Teams, або Zoom, або Skype. Тобто ми маємо бачити студента, і кожен член комісії має бачити студента, як він захищає свою роботу. Ну, як зазвичай, поставити запитання, отримати відповіді від студента, ну і визначити ту оцінку, яку він заслуговує. Цей час ще для студентів Дніпропетровської політехніки, які теж на дистанційному навчанні. Пусті коридори та аудиторії, все навчання в режимі онлайн. Головне, зазначають у виші, щоб в такому форматі студенти якісно навчалися, а не просто закривали тему. Дніпровська політехніка готова до будь-якого розвитку сценарію подій, у тому числі до завершення навчального року у дистанційному форматі, зважаючи особливо на те, що наші студенти бакалаврату, четвертий курс, повинні вчасно отримати диплому для того, щоб забезпечити вступну кампанію і своєчасно подати документи для вступу до магістратури. За новими правилами доведеться завершувати навчальний рік не тільки студентам. Випробування чекають і на абітурієнтів. Цьогорічна вступна кампанія на Дніпропетровщині розпочнеться 1 серпня. Хоч торік у серпні вступники вже знали результати. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».